всім вам подякувати за той великий внесок, який зробила преса та для звільнення Надії Савченко. Якби не увага засобів масової інформації, то очевидно, що президенту України, нашим дипломатам, всім людям доброї волі, родині Надії Савченко, героїчній її мамі Марії Іванівні і сестрі, всім нам було б набагато важче це зробити. І тому тільки завдяки, в тому числі і вашій увазі, сьогодні вдалося здійснити нарешті операцію по звільненню Надії Савченко. І президент України, і я, як представник України в Мінській гуманітарній підгрупі, інформували вас, що ми очікуємо позитивних новин до кінця травня, тому що ця операція по звільненню Надії готувалася кілька останніх місяців, кілька останніх тижнів, і ми надзвичайно переживали, щоб в останню хвилину щось не зірвалося. І тому насправді ми, можливо, навіть приносимо вибачення за якийсь такий режим того, що ви дізналися про це тільки зараз, але коли ти обираєш, да, на вагу ставиш звільнення Надії і, можливо, там виток інформації раніше, то ми обрали те, щоб Надія сьогодні була на волі. І ми щасливі. Очевидно, що для української влади, для президента України це надзвичайно важливо. Але це тільки той перший крок по звільненню всіх інших політв'язнів, які на сьогодні утримуються в Російській Федерації. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням.